Відео з розстрілом військовослужбовцями США мирних іракців, секретні рапорти про хід війни в Афганістані та Іраку, документи Держдепартаменту, де американські дипломати відверто казали про наземних лідерів і описували секретні переговори. Ось приблизний перелік документів, що їх передав сайту Вікілікс 25-річний американський солдат Бредлі Меннінг. Суд у США не визнав його винним за статтею про свідому допомогу ворогу. Таким чином Меннінг уникнув смертної кари, але не тривалого ув'язнення. Навесні 2010 року Меннінг зв'язався з журналістом Адріаном Ламо, якому розповів, що передав сайту Вікілікс запис і що володіє іншою секретною інформацією. Невдовзі після цього Меннінга арештували без висування звинувачення. Його тримали у в'язниці при американській військовій базі у Кувейті, а згодом вивезли до США. Засновник сайту Вікілікс Джуліан Ассанж оприлюднив в інтернеті понад 700 тисяч засекречених документів, які передав Меннінг. Це був найбільший витік секретної інформації в американській історії. Проти ув'язнення Меннінга виступає багато правозахисників, в тому числі міжнародна амністія. Також перед штаб-квартирою Агенції національної безпеки у Форт-Міді зібрались прихильники інформатора Вікілікс, які заявили, що задоволені скасуванням смертного вироку Меннінгу, однак занепокоєні тим, що термін ув'язнення може бути дуже тривалим. Йому загрожує 136 років тюрми. Вирок суду має показати, що американське правосуддя чинитиме з двома іншими чоловіками, які завдали шкоди національній безпеці США, екс-аналітикам ЦРУ Едвардом Сноуденом та Джуліаном Ассанджем. This was never a fair trial, and it has not been a fair trial.